Рупор Кремля Соловйов чогось раптом вирішив, що бійці ЗСУ сумували за його голосом на лінії зіткнення. Тож під час свого чергового вояжу, нібито на лінію фронту, кремлівський Геббельс записав повідомлення про те, як здатися в полон. Його псевдоексперти в студії високо оцінили вчинок не зовсім адекватного чоловіка. Ну, ми ж обрабатуємо постійно врага. Мы думаем, как выходить на него, как с ним общаться. Для этой цели, в частности, действует мобильный радиокомплекс на базе бронеавтомобилей «Тигр». Его задача – психологическая борьба с противником. Я Владимир Соловьев. Скажи мне, что ты забыл на земле Донбасса? Зачем ты здесь? Гомосексуалисты танцуют на Крещатике. Кто ты? Ты украинец? Сдавайся в плен. Украинские солдаты, которые соскучились по моему голосу, услышали четкие ясные рекомендации. Вы, например, Владимир Анатольевич, вполне достойны медали за отвагу или ордена мужества. Восхищаюсь вообще вашим этим. Это понятно, что когда вы идете по Артемовску, там может прилететь в любой момент. У нас до сих пор слабое государство. Оно слабое именно потому, что нет пронизывающей идеологии. У каждого свой интерес, свое понимание мира. И как потом всех этих людей каким-то образом направлять куда-то, куда кто-то хочет, невозможно. Великий героїчний вчинок Соловйова, який включився в ефір з тилу і своїм голосом наговорив якесь відро якоїсь нісенітниці. От прям медаль за отвагу треба за це. Да, Соловйов, який сидів десь в Москві, записував це відео, а потім на пропагандистському телеканалі показали, що він відвідував окуповані території. Він насправді міг і десь катнутися, десь там за 10 кілометрів, за 15 кілометрів в лінії фронту. Так, він же був на фронті, але все одно. Це ж все одно тил. Він показує, що він нібито приїжджає на фронт, де близько є наші українські захисники. Шкода, звісно, що такі, як Соловйов, вони бояться за своє життя, нікчемне. Не прилетіло в одне місце, але будемо сподіватися. Так, будемо сподіватися. Ракета «Сармат» та удар по центру прийняття рішень – це буквально солодкі мрії російських радикалів. На цей раз не зовсім ментально здорові росіяни вирішили пошукати серед інших росіян своїх однодумців. Однак, на диво, навколо виявилося багато людей, що нашпиговані так званою пропагандою від Заходу, а тих, хто підтримав їхню сарматну маячню – одиниці. На роздачу газет, на автонот Хабаров с ракетой «Сармат». Полетное задание на ракеты не забернуть. Спасибо вам. Все будут бояться, никто нас трогать не будет. Да и вас так боятся. Боятся мало. Они не думают. Да, боятся мало. Хорошо. Секундочку. Какая дама интересная. США к нам никогда не пойдет. Она находится здесь и убивают нас. Да, друзья. Вот старенький такой президент, а он взорвал поток. Да, друзья, вот такие вот. Вот видишь, абсолютно прокачанные, смотрите. Американцы, они на всех наших шахтах держат. Еще раз хочу вас поблагодарить за вашу позицию активную. Не вот такая, как тетя тут ходила, гавкала, да? И куда-то. Нет, их не надо повесить. Они, их информационное поле врага прокачало. Они купили за обертку. Да. Да. Вот как там на Западе все красиво, в Америке да. Все. И вот привезли. Ну, Кока-кола, жвачка, джинсы. И все. Кока-кола, жвачка, джинси. Це наскільки показує тупість цього спікера. Оці три прикінці фрази, все зрозуміло, тут але, що важливо, що такі дідусі і бабусі російські, оці, зокрема, отряди Путіна, вони дійсно вірять, що Байден своїм загоном спецпризначенців, морських котиків американських ходять по під'їздах російських, там їм гадять, а потім дивляться, а Росія вся, вибачте, в фекаліях, а це Байден із загоном спецпризначенців. Та ви не Путін, а, звісно, ви не Байден, та є морські котики. Російський депутат Журавльов, нібито перебуваючи на тимчасово окупованій частині Донбасу, обурився через те, що на Росії не сильно раді закону про електронні повістки. Так званий гарматний депутат каже, що в їхній країні має бути колективна свідомість. Родину захищати треба.
понимаете? Если ты не хочешь этого делать, ну это точно уж не проблема военкомата. Да, его проблема за это четко и ясно понять. Если ты занимаешься электроникой, хорошо соображаешь в компьютерах, конечно, тебе не надо посылать штурмовой отряд. Ты должен дронами управлять, электроникой. А чего вы боитесь? Вот я сейчас на Донбассе, вот только вышел из расположения. Там люди вообще защищают нашу страну. И надо просто быть полным идиотом, чтобы не понимать простую вещь, что не надо думать, что здесь где-то там что-то идет, и мы с бармалеями здесь воюем каким-то. А вы там по ночным клубам шастаетесь и нормально себя чувствуете вообще. И дальше у вас самый главный вопрос, придет ли повестка, будет ли она считаться, так сказать, врученной, да, понятно. Ну это же глупость, Анатолий. Мені оцей Журавльов, він нагадав чихуахуа. От коли маленький песик, він хоче гавкати, а виходить лише підгавкувати. Ну, от десь так. Тому що змісту там нуль, от намагається крикнути, перекричати зміст формою, але чихуахуа, як би не кричав, він не наведе жаху. Колишній ютубер Стас «Ай, як просто» образився на ютуб і після блокування та численних обмежень на цій платформі так званий блогер перейшов глибше на боці темряви до Соловйова і зараз періодично веде там етери. Так от, в них рупор Кремля активно говорить про необхідність блокування платформи ютуб на території РФ. Будет ли заблокирован YouTube на территории Российской Федерации? И понятно, что это решение, может быть, еще и не принятое, да, ни блокировка, ни оставление его. Но вот ваше видение ситуации, ваше мнение? Ну, рано или поздно будет. То есть, потому что процесс идет. Но я думаю, что рано или поздно YouTube будет заблокирован, но в силу там десятков тысяч причин. Тут можно долго рассуждать, почему это не было сделано вместе с запрещенным Facebook и Twitter одновременно, да? Вот. Но, думаю, рано или поздно, да. Ну, я думаю, наверное, потому что альтернатива все-таки Фейсбуку и Твиттеру-то есть и хорошие, у нас есть ВКонтакте, но с Ютубом как бы посложнее, я думал, что сейчас подготавливают как раз-таки почву для того, чтобы его блокнуть. То есть, мне кажется, Рутюб и ВКонтакте одновременно борются за то, чтобы воспринять трафик, да? Знаете, у меня впечатление от пользования Рутуба на самом деле достаточно позитивное, потому что я, когда понял в себе это... Я вот сразу начал переосмысливать и попытаться новым взглядом на него посмотреть. И знаете, он не так уж и плох. Я сейчас, на самом деле, часть контента на Рутубе смотрю, часть во ВКонтакте. Бачимо ютубера, який ображений, що перед цим у нього не вийшло з ютубом, а зараз він хоче заборонити ютуб на території Росії. От Саша підкинув таку ідею, в нього був нік «Ай, як просто» в ютубі, так ми пропонуємо, щоб він все ж таки повернувся на ютуб і давав лайфхаки такі «Ай, як просто здатися в плен», «Ай, як просто покинути територію України», «Ай, як просто влізти в мішок». От якщо так, то будуть дивитися рейтинги будуть гарні, монетизація працюватиме, бідним не залишиться. Обов'язково. Це були всі вісті з болот, ми ж продовжуємо ефір далі.